Угода на 10 мільйонів гривень. Український культурний фонд спільно з Чернівецькою міською радою виділять кошти на грантову програму, у рамках якої культурні установи та діючі сфери культури матимуть можливість реалізовувати проєкти. Яким чином чернівцям вдалося це зробити та які перспективи з'являться у міста, дивіться у наступному сюжеті. Одні із перших проявили ініціативу задля культурного збагачення міста. Чернівці підписали угоду з Українським культурним фондом. Ми звернулися до усіх міст України з пропозицією того, що ми в 22-му році хочемо започаткувати власне проєкт регіональної співпраці, коли кошти будуть виділятися в співфінансуванні з міського бюджету і з центрального державного бюджету на підтримку культури на грантовій основі. І, власне, ті три міста, які найперші відгукнулися, які були, звичайно, що вони були найбільш активні. Грантова програма передбачає виділення 10 мільйонів гривень. 5 мільйонів виділить Український культурний фонд, ще 5 виділить міська рада. Кошти будуть спрямовані на розвиток різних напрямків культури у місті. Вона дасть можливість для тих культурних установ, організацій, діячів сфери культури, мистецтва і креативних індустрій подаватися зі своїми грантовими заявками, тобто своїми проектами на виконання тих чи інших робіт, подаватися, брати участь в конкурсі, вигравати і реалізовувати свої проекти саме на території Чернівецької міської громади із користю для Чернівецької міської громади і для містян. Український культурний фонд представляє центральні органи влади та бюджет України. Одним з важливих елементів економічного розвитку громади є саме культура, зазначив виконавчий директор Українського культурного фонду Владислав Берковський. На місцевому рівні є бачення того, як має місто розвиватися, куди воно має рухатися, і що, звичайно, зараз ініціатива є, наступний крок ми будемо бачити вже по ініціативності самих містян, по ініціативності самої культурної спільноти. На думку міського голови, саме внесок у культурну індустрію призведе до популяризації міста та підтримки громадських ініціатив. Дякую вам за партнерство, за цю угоду, що повірили в нас. А з нашого боку вже очікуєте заявки і проєкти, які ми будемо подавати в наше місто. І я впевнений, що цього года не є останньою. Я сподіваюся на подальшу співпрацю з Українським культурним фондом, тому що це важливо як для нашого міста, так важливо і для країни в цілому. Після запуску нової програми «Регіональні ініціативи чернівців» у міській раді виокремлять цілі, пріоритети, напрямки під цю програму, зазначив директор департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування Сергій Бостан. Зокрема, спільно з громадськістю Чернівецька міська рада буде визначати освітні та творчі проєкти. Ми так само передбачаємо консультації з громадськістю, спілкуватися з культурними товариствами, з депутатським корпусом, тому що все одно в підсумку і договір повинен бути цей ратифікований, і ці напрямки, і цілі повинні бути затверджені рішенням сесії Чернівецької міської ради. Після цього ми вже можемо говорити про те, що розпочнемо процедуру реалізації проєкту, оголосить УКФ конкурс відповідно до цих напрямків і цілей, які будуть зазначені і погоджені з УКФ. І на цій основі вже будь-хто, хто буде підпадати під умови конкурсу, буде мати бажання підготувати проєкт і отримати інвестиції на його реалізацію, зможе подати. Крім того, Український культурний фонд активно підтримує теле- та радіопродукти. Медіаспільнота також матиме змогу взяти участь в конкурсах фонду. Людмила Сарош, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».